Тема моєї доповіді «Фінтех Студіо» – програма «Продовження для впровадження медіаосвіти школи України». Мабуть, це не новина ні для кого, що медіа вже стали частиною нашого життя. Вони не тільки допомагають нам отримувати інформацію, а також вони формують наш світогляд, смаки, погляди, переконання і є джерелом маніпулювання свідомості людини нав'язуванням непотрібних думок, носить неправдиву та необ'єктивну інформацію. А також вони дуже часто перенасичені рекламою. Саме тому є дуже актуальне формування критичного відношення до інформації, отриманої з медіа-джерел, формування власного світогляду. На вирішення цих проблем спрямована така галузь освіти, як медіа-освіта. Від медіаосвіти розуміється вміння критично сприймати ЗМІ, незалежно від носія, чи то преса, радіо, телебачення або інтернет. Враховуючи те, що найвразливішими під час приймання інформації є саме діти та учні середніх класів, варто вводити поняття медіаосвіти та основи медіаосвіти ще в ранньому шкільному віці. Впровадження медіаосвіти може відбуватися шляхом інтеграції у різні навчальні предмети. Але основна складність полягає у відсутності в діючих програмах саме з інформатики та в інших предметах питань, пов'язаних з медіаосвітою, також у недостатній кількості методичних наробок, пов'язаних як із методикою проведення таких занять, так і з методикою використання під час таких занять вільного програмного середовища. З поширенням комп'ютерної та цифрової техніки доступу до інтернету набувають актуальність нові нетрадиційні форми позашкільної роботи учнів. Наприклад, гуртки з інформатики, в основі яких полягає ознайомлення дітей саме з медіаосвітою. Роботі у гуртку можна додати цікавого ігрового характеру, тому діти починають цікавитися, їх приваблює ця тема. Та, що дуже цікаво, приваблює ця тема навіть учнів середніх класів, але їх дуже важко заставити щось робити найчастіше. Так як комп'ютерна анімація – це невід'ємна частина медіаосвіти, її вивчення є обов'язковим під час розгляду курсу медіаосвіти. Але все однак завжди постає питання у виборі програмного середовища. На даний момент існує багато середовищ, які працюють з анімацією. Це звичайні GIF-аніматори, які використовують покадрову анімацію, та спеціалізовані програми 2D та 3D графіки, в яких стоїться не лише анімація, а вже програмовані засоби. Також найпопулярнішою з них є флеш-анімація, яка створюється засобами середовища Adobe Flash, однак дуже висока ціна ліцензії та обмежений 10 днями пробний період роблять її майже неможливою у використанні в тілях навчання. На відміну від Adobe Flash, Syntax Studio є вільним програмним середовищем, він включений до Ubuntu Studio. За своїми можливостями у створенні анімації він займає гідне місце серед вільних програмних середовищ. Програма здатна створювати анімації кінематографічної якості в умовах невеликого колективу та обмежених ресурсів. Також важливим фактором це є можливість встановлення програми на операційні системи. В Linux вона вже є, також на macOS та Microsoft Windows. Syntax зберігає свої файли з розширенням SIF та з розміткою XML, яка зберігає в собі векторну графіку, шари, описи, ефектів та посилання на зовнішні растрові дані. Є можливість зберігання анімації як GIF-анімацію та зберігання її у форматі AVI та інших відеоформатах. Також ідеєю
вивчення анімації для дітей шкільного віку. Ось приклад цього плану. Зміст розрахований на поступове знайомлення учнів з медіаосвітою, з анімацією. Серед, я не буду називати основні ці теми, як видно. Перше, її можна поділити на дві підтеми. Це опанування теоретичної анімації та мультиплікації та безпосередньо опанування програмного середовища. У скороченому вигляді змір гуртка було викладено в формі уроку та видано у збірник 36 прибових уроків для викладання у середній загальноосвітній школі. Це був конкурс, він проходив під егідою Академії української преси півроку тому. А також зміст гуртка було апробовано у Харківській гімназії номер 13. Отже, у зв'язку з розвитком суспільства медіатехнологій стає дуже важливим вивчення їх вже на шкільному етапі. Впровадження медіаосвіти в українську систему освіти найбільш можливе під час створення гуртків саме з інформатики та використання безкоштовного програмного забезпечення. Насамперед, це програмне середовище для створення комп'ютерної анімації Pinfix Studio. Я також маю це фрагмент нашої також розробки у пришвидшеному темпі. Уроки містять собі також додаткові відеоуроки. Це фрагменти з них, які допомагають учням краще зрозуміти, що відбувається, або краще не прочитати завдання та теорію, краще все побачити, як це створюється в реальному часі. Та, на жаль, тут на відео також видно один з мінусів цієї програми. Це те, що, наприклад, на Windows 7 вона трохи повільніше працює, ніж на Linux. Це мінус операційної системи? GTK просто повільніше. Наша GTK. І там тут більше. Я зараз почула, що... Може це Aero? Про те, що у вас проводиться впровадження безкоштовного програмного середовища під час методики викладання. У нас також це, наприклад, це робота була спочатку курсовою темою на третьому курсі. У нас викладач також кожного року вона видає нам якісь безкоштовні програмні забезпечення, то ми їх опановуємо, власноруч створюємо якісь розробки в них. І також я вважаю, що це гідний вклад її в наше опанування безкоштовних програмних забезпечень. Дякую. Питання, будь ласка. Де можна подивитися ці відеоуроки, на яких умовах вони доступні, чи може ви використовуєте вільні ліцензії для них? Їх ми створювали, коли видавали 36 типових уроків. Вони, ось збірник мають, він якби каже, що він вже вийшов на прилавки, але він там повністю, коли буде купувати цю книгу, вони там будуть в місті, але ми якось не думали про це, ми можемо також викласти їх на ресурс нашого університету. Це якось просто. Ми зараз в розробці знаходимося, пошуку різних доповнень до цього. І ще таке застереження. Я бачив там персонажі з відомих мультиків. З тим треба вважати, бо можуть виникнути проблеми з авторським правом. Дисней він безпощадний. Так, тут. Треба просто обережно. А то вже частина Warner Brothers. Там є такий момент, теж цікавий. У нас також поставалося питання, коли ми видавали цей збірник. Є така лазійка, якщо ти відмалював цього персонажа власноруч, якщо ти взяв його, відмалював його власноруч, це вже не авторські права. Якщо я мені сподобався якийсь персонаж, я ж його майже не до міліметра перемалювала. Якщо я там щось додала, своє це.
Ну це похідна робота, сюди треба обережно, щоб... Так ще питання. Тут в докладі говорили о том, что в некоторых школах внедряется свободное программное обеспечение. Министерство освіти України про це якось інформовано, или это в виде експерименту, как это идет? Так, ну Министерство образования уже выдало, я честно говоря, не суть, все сразу с названием, документ о введении Linux в школы. У нас, например, в Харькове очень много. Державні установи. Очень много школ есть на Linux. Ну, насамперед, програми не фіксують назву операційних систем і офісних. Це вже добре. Це є повноваження вчителя і школи. Нема фіксації, немає жорсткої прив'язки. В всіх стандартах пишеться операційна система з графічним інтерфейсом, офісний пакет. Якщо на місцях інспектори починають наполягати, що має бути тільки Windows, має бути тільки Microsoft Office, це часто буває, вони просто перевищують свої повноваження. Ще можна? Ну, звичайно. Моя фирма пыталась продвинуть этот как бы, вариант у себя в городе, в Кременчуге. Вот министерство, ну, наше местное районо, так сказать, сказало, что это невозможно. Сказали, что это запрещено. Есть как бы, книжки, подручники какого-то там как бы, определенного возрасту, вот так вот. В них там скриншоты Windows, и если какую-то кнопочку ребенок не найдет в вашем Linux там или где-нибудь еще, то все. Переиздавать книжки никто не может, никто это нет, не... Давайте в кулуарах я разъясню эту ситуацию. Вообще питание до доступности. Дополнение до этого. Предлагание вашего места идет по Петровскому... До Полтавского. Полтавского. Соседняя, значит, Министерство обороны Китая спонсорувало компьютеры из Linux. Китайский. Давайте закінчимо з доповіддю. Ще питання до доповідача є. У мене є питання. Ви на четвертому курсі інформатики, так? Був якийсь курс, де вам роз'ясняли, які ліцензії на програмне забезпечення? Ні, на жаль, я також мала багато шансів пошукати для себе слова. Нас, на жаль, другий раз готують дуже вузьконаправлено. Ось вам є програми, які використовують школи. Ми навіть не опановуємо в інституті Linux. Це хочеш – працюй. Хочеш – не шукай мене. Дякую. Дякую.